Сучасне, комфортне, а головне – своє власне помешкання. Одна з мрій 21-річного Дениса нарешті збулась. 6 років квартира, що дісталась йому в спадщину від бабусі, стояла пустою і занедбаною. Тепер все змінилось на краще. Дуже добре зробили, класно. Мені подобалось, коли я зайшов, у мене душа там розплавнилась, все красиво, все, я благодарен просто, що зробили таке. Залишне обставляти мебель, все це робити і завести сім'ю, ну там вже поки місяць. Время все прийде. Окрім Дениса, в родині Рустамових ще є 2 прийомних дітей. Його молодша на 8 років сестра Віолетта, а також глухонімий син Давид. Батьки кажуть, всі ремонтні роботи виконали майже за 3 місяці. І тепер житло не впізнати. Тут бабушка дуже, значить, оставила їм це житло, вона за нього дуже переживала, дуже... Ну, в общем, благодаря бабушке, благодаря такой замечательной программе. Конечно же, без этой программы деткам очень-очень будет тяжело идти во взрослую жизнь. На данный момент для Дениса есть все условия, чтобы продолжать хорошую жизнь. За 6 років, впродовж яких помешкання пустувало, роботи тут накопичилось більш ніж достатньо. Власними силами Денис разом із прийомними батьками навряд чи впорались. Тож допомога міста виявилась більш ніж дієвою. Тут було, звісно, дуже ужасно. Ні толком ні обоїв, ні отоплення, ні пола, ні світу, ні ванни, ні каналізації, ні питьової води. Все це було заржавіше до такої степені, що своїми силами ми не могли це все зробити, встановити. Зроблено тут капітальний ремонт. Поміняні окна, батареї, труби, вся каналізація, сантехніка. Також проведемо косметичний ремонт в домі. На ремонт помешкання Дениса витратили майже 155 тисяч гривень. Загалом, починаючи з 2010 року, коштом міського бюджету відремонтували вже 42 квартири дітям-сиротам. На черзі ще одна в Покровському районі. Олександр Фефілатів, Віктор Зубченко, Перший міський.